А зараз ми знаходимося в нашій шкільній бібліотеці. І давайте запитаємо нашого бібліотекаря, які книжки подобаються їй. Пане Миколаївна, добрий день. Доброго дня, дівчата. Ми хотіли б вас запитати, твори якого жанру вам до вподоби? Взагалі мені подобається пригодницька література. Особливо зараз, коли дуже важкі часи в нашій державі, то цього року, влітку, була подругою мені книга «Ремарка. Время жить і время умирай». Чому саме я захотіла перечитати цю книгу? Тому що висвітлюється Друга світова війна, вже крах німецько-фашистським загарбникам. І в цій книжці саме розповідається про те, як німці, саме Гітлер вчиняв своїми підлеглими, своїми простими людьми, яких можна порівняти так само з нашими воїнами, які зараз на фронті. Хлібороб, хлібопекар, простий робочий йшов в саме пекло. І тому дуже багато чого я зрозуміла і дала відповідь мені ця книжка, що саме проходить у нас на Сході. Тому як бібліотекарю мені треба читати все. Знати все, дізнаватися про все, бути завжди у часі, крокувати з новими книгами. І тому я вважаю, що бібліотека саме по мені, і я дуже люблю свою роботу, люблю спілкування, люблю дітей і намагаюся бути цікавою і Боже, всесторонньо розвинути. От так. Дякуємо вам за чудову відповідь. Дякую вам, дівчата. До побачення.